Марійці Ємельяновій 10 років, проте її безтурботне дитинство закінчилося у 7. Саме тоді у рідному Харкові дівчинка вперше відчула вибухи та зрозуміла значення слова «війна». Вже 2 роки вона разом із мамою проживає у Хмельницькому, проте спогади про друзів та рідний будинок у серці дівчинки викликають тугу. Вранці я чула в Харкові вибух, і ми тоді одразу поїхали. В перший день. Мені було дуже сумно. Я зараз навіть нудьгую за своїм домом. У мене там залишився там будиночок іграшковий. Понад 30 років трудового стажу має вчителька ліцею номер 11 Світлана Жух. Повсякчас її оточують допитливі дитячі очі. Каже, любить непосидючих учнів. Її єдиний син також працював у школі та мріяв про кар'єру військового. Він закінчив військовий ліцей. Він завжди хотів бути військовим. Але якось так сталося, що поступив він в педагогічний вуз і став вчителем. Він тричі хотів йти на контракт. Його дружина тричі якось стримувала. Та Павло Жук полишив посаду вчителя і в листопаді 20-го року пішов на службу в ЗСУ за контрактом. 2 жовтня 22-го року помер внаслідок важких поранень, отриманих на Херсонщині. Захисник писав вірші, римує і пані Світлана. Та мріє видати збірку синових рядків. Безвісти вважається зниклим і брат педагогині. Свою втрату трансформує у волонтерську роботу. Не можна опускати зараз руки. Багато треба працювати. Просто робота, робота і ще раз робота. Коли приходиш в школу, коли переступаєш поріг навчального закладу, коли бачиш ці посмішки дитячі, відчуваєш, як ти потрібна людям. Війна руйнує будинки, знищує грань між справедливістю та безкарністю та найжахливіше забирає найрідніших. І тим, хто поруч, головне вислухати або мовчки підставити плече допомоги. Беззахисними перед війною можуть виявитися і діти, і дорослі. Втрата, вона часто переживається всередині. Не завжди вона готова бути винесена назовні. І діти, так само, як і їхні батьки, досить часто тримаються в собі. І зайвої уваги вони не завжди потребують. Але в той же самий час вони потребують розуміння і прийняття тої ситуації, в яку вони потрапили. За майже 3 роки Великої війни суспільство сповна відчуває наслідки. Втрату кращих синів та дочок українського народу, психологічне несприйняття реальності та люту ненависть до ворогів.